Замислились про наступну посівну кампанію? Обирайте, яке якісне насіння кукурудзи та соняшника найкраще відповідає вашим вимогам та можливостям? Бажаєте мати високі врожаї та стабільний прибуток? Відтепер один з найвідоміших брендів у сільському господарстві «Піонер» стає ближчим до вас, і ви можете придбати насіння кукурудзи та соняшника безпосередньо у однієї з найкращих компаній-селекціонерів світу. Звертайтесь до офіційного торгового агента «Піонер» у вашому регіоні, який допоможе вам підібрати правильний гібрид за найбільш привабливими комерційними умовами. Працюючи з торговим агентом «Піонер», ви працюєте безпосередньо з компанією-виробником «Піонер». Правильний продукт з перших рук. Запитують у торгового агента у вашому регіоні.